на 777 пригоди всім. Путіна знову атакує НАТО просто без кінця. Загроза на загрозі для бункерного. А між тим, в Сполучених Штатах Америки продовжуються внутрішньополітичні коливання. В Білому домі кажуть, досить грати на руку Путіну. Про це не тільки говоримо впродовж найближчої години. Ірина Узлова до вас повернулася, вся наша команда 24-го. Ну що ж, друзі, у бункерного все по плану. Напевно, забуває прийняти він пігулки або занадто часто їх п'є. Тому що як циклічне оце зомбування в нього повторюється для його населення, так і в нього в голові постійно все це теж циклічно. От Путін каже, що постійно нападає НАТО на Російську Федерацію, каже це без кінця, роками, каже це Скабєєва, каже це її муженьок Попов, кажуть там всі, Соловйов, всі НАТО атакує Російську Федерацію, ба більше, не лише НАТО, взагалі 50 плюс країн, так як Скабєєва, пам'ятаєте, волала ще на початку повномасштабної війни, нас атакують і бомбять 50 стран. От, не зрозуміло, що бомбить її мозок, але тим не менше. А тепер Путін виходить і каже, що він взагалі-то ніколи не говорив, що початок СВО, як він називає розв'язану проти нас криваву війну, якимось чином пов'язаний із загрозою нападу НАТО на Російську Федерацію. Ну, давайте почуємо, який там градус по палаті. Я нічого подобного не говорив. Я не говорив, що начало нашої спеціальної воєнної операції на Україні зв'язано з угрозою нападення НАТО на Росію. Где це в моєму інтерв'ю? Є ж запись, пусть покажуть, де конкретно я об этом сказав. Я говорив о другому. Я говорив о том, що нас постійно обманували з точки зрения не розширення НАТО на Восток. Кстати говоря, це було сказано прежде всего устами тогдашнего генерального секретаря НАТО, и им был представитель Федеративной Республики Германии. Это он сказал, не дюйма на восток. Потом 5 расширений, полный обман. Нас, конечно, беспокоило и беспокоит возможность втягивания в НАТО Украины, поскольку это угрожает нашей безопасности. Я об этом и сказал. Ну, воно, звісно, да. Серед тих перших 25 минутки псевдоісторичного уроку, яка коливалася від до нашої ери, до 860-х років 13-го століття з пропуском 15-го-16-го, звісно, тяжко, напевно, конкретику взагалі якусь знайти. От в цьому Путін правий, що конкретно він взагалі нічого не говорив, бо ці 2 години і 7 хвилин зі словами конкретика і реальність не мають анічого спільного. Але те, що він там намагався незрозуміло чим виправдати початок повномасштабної війни, то очевидно, що було конкретно, бо не насправді зрозуміло тільки йому. Але, тим не менше, Путін, перед яким Такер Карлсон повів себе не дуже, як журналіст, чесно кажучи, там не було ні гострих питань, ні питань про воєнні злочини Російської Федерації, ні питань про Бучу, ні питань про Маріуполь, ні питань про Гаазький трибунал, ну ні про що були ці питання. Та, власне, і за оцим монологом Путіна вставити їх, в принципі, було непросто. Але розчарований Путін Карлсоном, як виявляється. При цьому він, правда, каже, що він опасний, але він розчарований. Ну, ви розумієте, і тут просто все йде по різних доріжках у мізках Путіна. Так от Путін говорить, що, чесно кажучи, він думав, що Карлсон буде агресивним і ставитиме жорсткі питання. Я був не тільки готовий до цього, я хотів цього, говорить він, мазохіст. Тому що це дало б мені можливість дати жорсткі відповіді. Ну, це навряд чи. Це б не просто затягнуло б, напевно, цю 25-хвилинку історії днів так на 5. Чесно кажучи, не отримав Путін задоволення від цього інтерв'ю. Бачите, говорить він Зарубіну. Не знаю, яке задоволення він отримав від спілкування, може, не тільки з Зарубіним, але Карлсон не підійшов, напевно, не докачався. Розчаровані між тим росіяни російським диктатором, знаєте, і якщо не геть ще всі, то ті, хто не хоче навіть його дивитися, слухати, ті, які ось цю шарманку, яку він крутив 2 години перед Карлсоном, чули вже на пам'ять і вивчили теж. Ось так, ніколи, напевно, він не думав, Путін, але він програв. Програв серіалу «Скліфосовський», розважальному шоу «Привіт, Андрій», «Ти не повіриш» і «Ну-ну, разом все хором». От він програв, ось це його інтерв'ю посіло лише 19-ту сходинку за місцем того, як його дивилися на російському, це державному ТБ, щоб ви розуміли.
В загальноросійському рейтингу це найпопулярніше в уяві Путіна інтерв'ю посіло лише 19 місце. Серед найпопулярніших телепрограм за тиждень з 4 по 11 лютого. Випливає це з опублікованих у середу даних Медіаскоп, які дослідили журналісти незалежного російського видання The Moscow Times. З рейтингом 2,9% серед аудиторії Путін програв ось тим вищоназваним мною програмам «Скліфосовський», «Привіт, Андрій» і «Ти не повіриш». Так, Путін, ти не повіриш, програє він повністю. Цікаво, як з таким рейтингом 2,9% він собі намалює більше 75% підтримки на своїх президентських отаких перевиборах. Як він, вони це називають виборами президента РФ, ну ми з вами це вже неодноразово обговорювали, що там завжди вибір без вибору. Але, ну є, плюси є. Є, Путін може порадуватися, тому що ось це його інтерв'ю, воно виявилося більш дивибельним, наприклад, ніж містичне шоу «Екстрасенси реванш». От, там. Тут, ну так, тут ще ті екстрасенси сенси в минуле. Хоча Путін теж, він постійно думає взяти якийсь реванш. Щоправда, ніхто ж його не атакував насправді, щоб цей реванш брати, але він по життю так бере реванш за свої провали, ним же і спричинені. І «Поле чудес». «Поле чудес» теж пасе задніх на фоні легендарного інтерв'ю Путіна Карлсоном. Отут, да, тут можна, звісно, радіти. На загал ми обговорювали із російським опозиційним журналістом, ведучим програм «Ходорковський лайв» Сергієм Асланяном. Буквально на початку цього тижня можете знайти повну версію нашої розмови на Ютубі 24, куди і підпишіться, якщо вам не складно. Ми обговорювали з ним той факт, що насправді російська пропаганда зараз падає по рейтингах, особливо на державних медіа, щонайменше за останні місяці минулого року до 1% і трохи більше в мінус попросідали всі пропагандистські шоу. Принаймні, це дослідило видання, можемо об'яснити. Але, на думку Сергія Асланяна, це не свідчить про те, що просяде довіра до ось цієї пропаганди, тому що роками промите, роками не домити через це російське суспільство, яке більше нічого не бачить, яке більше нічого не хоче чути і бачити, воно навряд чи просвітиться чимось тим, що має зв'язок з реальністю. Просто їм і це вже набридає, їм набридає дивитися, але від того це навряд чи зміниться. Навряд чи вони розвернулися і будуть вишукувати інформацію в західних поважних медіа, навряд чи вони будуть якось прозрівати. Тому це падіння не матиме суттєвого якогось ефекту на зміну парадигми сприйняття світу росіянами, але тим не менше на зарплатках пропагандистів такі скажеться. А вони там їх отримують не абиякі, тому от хай і через це потерпають теж непогано. Між тим, в разі обрання президентом Сполучених Штатів Америки, Трамп планує тиснути на Україну та Російську Федерацію щодо переговорів. Пише про це Bloomberg. Не перший раз уже лунає така заява. Екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в разі перемоги на виборах цього року планує тиснути на Україну та Росію, аби змусити їх почати перемовини щодо закінчення війни. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на обізнані джерела, але, як завжди, не названі. Як ідеться в повідомленні медіа, радники Трампа обговорювали можливість посадити президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна за стіл переговорів на початку можливого другого терміну. Один із радників Трампа заявив, що погроза припинити військову допомогу США може допомогти посадити Україну за стіл переговорів, а загроза збільшення американської допомоги може підштовхнути Росію. Радники Ларі Кудлоу і Роберт О'Брайен, пише Bloomberg, також публічно закликали до посилення санкцій проти російського центрального банку, щоб вплинути на Путіна. Вони додали, що наразі люди Трампа не ведуть переговорів з російськими чи українськими посередниками, частково тому, що це, ймовірно, суперечило б закону США, який забороняє приватним структурам вести переговори від імені уряду. Але бачимо, що Путін, з якого біполярка, вже каже, що він не проти, наприклад, із Байденом попрацювати, хоча насправді ми розуміємо, що в глибині своєї кривавої, підлої, тридонної душонки він якраз і мріє, щоб прийшов Трамп, і мріє про те, аби поговорити з ним про переговори, які так потрібні Путіну. Але ні, не для того, щоб забрати свої окупаційні війська, а просто, ну, просто для того, щоб доукомплектувати свою армію, наростити потужності, запустити 48 годин на 7 працювати свої заводи. Але тут є загвоздочка, тому що притягнені експерти-міжнародники також говорять про те, що не треба вже так Трампа списувати з нашої сторони допомоги. Треба буде дивитися, бо якщо Трамп почує на тому кінці слухавки з території боліт не те, що йому сподобається, то він дасть Україні все можливе озброєння, аби закінчити з Путіним. Він потенційно, не виключають наші експерти, може розмістити ядерку, добре, якщо не Україні дати, але на території Фінляндії, яка стала 31-ю країною членом Альянсу, подобається це Путіну чи ні, а давно вже нікого не турбує, ну, може, крім Зарубіна, що йому подобається. Власне, тому на
насправді треба ще доволі критично ставитися до потенційних ризиків, а може і зисків від приходу Трампа до влади, ну і стежити, тому що, як бачимо, більш ніж гаряча зараз передвиборча кампанія і ситуація в Сполучених Штатах Америки, не менш, а більш гаряча вона на Авдіївському напрямку, зараз туди ненадовго перенесемося, бійців 3-ї окремої штурмової бригади дійсно терміново перекинули під Авдіївку. Вони провели рейд у захоплені Росією райони. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади у четвер, 15 лютого, тобто сьогодні в нас це число на календарі, підтвердили, що їх терміново передислокували у район Авдіївки Донецької області для посилення українських військ. Ситуація в місті на момент заведення бригади була надзвичайно критичною, заявили в 3-й окремій штурмовій бригаді. Окремі батальйони провели рейд у захоплені російськими військами райони. Сили противника на відрізку українських військових становлять орієнтовно 7 бригад. Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник, говорить командир Андрій Білецький. За час перебування 3-ї окремої штурмової бригади на Авдіївському напрямку критичного ураження завдали двом бригадам армії РФ, повідомили військові. Водночас вони кажуть, що об'єктивна ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили та засоби. Нагадаю, що напередодні ми чули від речника Таврійського угруповання військ Дмитра Лиховія, що орієнтовно 50 тисяч російських окупаційних військ зараз перебуває на Авдіївському напрямку. Така сама зараз сила орієнтовно у 50 тисяч збирається навколо напрямку Оріхівському. Там теж ворог потенційно готується, очевидно, до наступальних дій. Все це вони в сукупності роблять для того, аби продемонструвати бодай якісь успіхи, яких нет напередодні чого та того перевиборів Путіна, до яких залишилося фактично місяць. 15-17 березня в три дні, як ви вони будуть проходити на території Російської Федерації, а на незаконно і тимчасово окупованих територіях України ці псевдовибори взагалі триватимуть 3 тижні, вже буквально з 20-х днів лютого, тому що там і електронне голосування, і все підряд буде відбуватися. От тому їм треба показати, бодай, якісь перемоги. Водночас є різні оцінки того і сценарії, як може розвиватися ситуація на Авдіївському напрямку. Ми не будемо загадувати, ми будемо дякувати і допомагати нашим захисникам, які просто таки, направду, в пекельних умовах зараз там ведуть не тільки оборону, а, як бачимо, і проникають в ворожі позиції ворога. Доволі оптимістично той факт, що на підкріплення послали 3-ю окрему штурмову бригаду, одну з найсильніших бригад українського війська. Водночас Роман Світан, військовий експерт, частий гість наших ефірів, стверджує, що насправді потрібно нам би там було не лише ротації, не лише підкріплення у вигляді кількох би бригад, а й боєприпаси та озброєння від наших західних партнерів. А з цим вони, як бачимо, ну дещо тягнуть, бо багато хто зачасту, розуміючи навіть всі загрози та виклики від Російської Федерації, від країни-агресора, розуміючи те, що вони не зупиняються, стає чи мимо волі, чи мимо якихось інших інтересів, навіть таких глобальних, заручником своїх власних амбіцій, навіть не якихось душевних, а внутрішньополітичних. Політика не така політика, як то кажуть. Сучасна зброя допомагає перемагати Росію, але Україну підводять регулярні затримки. Це змушує військове командування коригувати оперативні плани. Україна продовжує намагатись компенсувати російську перевагу у живій силі та матеріально-технічних засобах, використовуючи більш сучасні системи обладнання. Однак ці зусилля підривають регулярні затримки надання допомоги країн Заходу. Про це повідомляє Інститут вивчення війни в своєму свіжому зведенні, посилаючись на слова заступника міністра оборони України генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. Він заявив, що Україна не може конкурувати з агресором за кількістю артилерійських снарядів, танків і солдатів, які ворог може виробляти. При цьому наша країна може досягнути переваги на полі бою, використовуючи високотехнологічну зброю. Як наголошує Гаврилюк, Збройні сили України довели, що добре підготовлена армія з більш досконалим озброєнням може перемогти противника з чисельною перевагою у живій силі і техніці. Вищі ударні можливості Сил оборони дозволяли послаблювати логістику і бойовий потенціал окупантів. Особливо заступник міністра відзначив українські зусилля широкої інтеграції можливостей ударних безпілотників у Збройних силах України та підкреслив, що Україна має на меті поступово збільшувати співвідношення машин до людей на полі бою. За його словами, прогрес України в розширенні використання безпілотників не замінює потреби війська у сучасних артилерійських системах та інших далекобійних засобах. Війна в Україні демонструє, що ключову роль на полі бою відіграє артилерія.
артилерія, а більшість російських втрат забезпечили українські РСЗВ та артилерійські підрозділи. Водночас безпілотники мають деякі переваги над артилерією, зокрема у вартості. Однак вони більш вразливі до зовнішніх факторів, таких як реп і природні умови. Гаврилюк додав, що безпілотники, якими зараз володіють українські війська, не здатні давати потрібний ефект на полі бою, який може забезпечити артилерія, наприклад, знищення польових укріплень або ворожої бронетехніки. Також посадовець розповів, що Україні слід зосередитися на комбінованих операціях з використанням безпілотників і артилерійських систем, щоб підвищити точність ударів та зберегти боєприпаси. Здатність України проводити такі комбіновані операції наразі залежить від західних поставок артилерійських снарядів, і Гаврилюк визнав, що дефіцит снарядів продовжує впливати на українські можливості та змушує Україну коригувати оперативні плани. Ось так підсумовують аналітики. Але постачання артилерійських систем та боєприпасів наразі дійсно є пріоритетом для України. Це зазначає начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в коментарі нашим колегам. За його словами, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, який вперше на своїй уже цій посаді брав участь під час засідання Рамштайну контактної групи допомоги Україні, яка вже в 19-те зібралася цього разу в форматі онлайн, зробив ґрунтовну доповідь, де були визначені основні пріоритети української армії. І Буданов нагадує, що зрозуміло, саме артилерійські системи та боєприпаси – це пріоритет номер один. І партнери з різних країн озвучили, скільки і яка країна, в який проміжок часу впродовж місяця зможе передати. Це значно полегшить ситуацію для нас, зазначив Буданов. Союзники України зустрічались в Брюсселі 14 лютого, щоб обговорити подальшу військову допомогу Києву для протидії російській агресії. Засідання очолюваної США контакт групи з питань оборони України цього формату «Рамштайн» мав особисто очолити міністр оборони США Ллойд Остін, але через певні негаразди зі здоров'ям він був змушений скасувати свою поїздку до Брюсселя через шпиталізацію, тому брав участь онлайн. Після «Рамштайну», в якому взяли участь усі 31 член НАТО і 23 інші союзники України, пройде зустріч і міністрів оборони Альянсу. Що ж, друзі, зараз ми перенесемося на територію Російської Федерації. Так буває, що сніги ніби лежать, але при цьому ще й тепло. Ну, а так воно, парадокси природи завжди можуть завітати до території країни-агресорки, яка розпочинає війни проти інших країн. Значить, на Росії, в місті Бійськ, це Алтайський край, небо стало кольору снігу, все біле, від задимлення, від стовпа диму, який там просто все окутав навколо. Пролунав потужний вибух там на оборонному заводі «Алтай». Ось так, бачите, оборонний завод «Алтай». Не гаразд йому там, не спиться йому, як і крейсеру «Аврорі», судячи з усього. Звісно, місцева влада каже, знаєте що, ніколи не здогадаєтеся, а що нічого не відбувається, що в них там все гаразд і ніяких вибухів немає, а це просто, ну, може, хтось млинці зранку пересмажив, і отакий воно просто стовп диму. Або в них там ще є нове, значить, нове в них є, тому що планові викиди газу, це якщо б'є по нафтогазових якихось, а тут, наприклад, якісь планові викиди боєприпасу, теж скажуть, прямо з заводу. Просто так швидко виготовляли, що вони як стостера не встигають і вилітають. Ну, насправді мер Бійська дійсно заявив, що все за планом іде, що нічого не відбувається. Оборонне підприємство «Алтай» входить до складу Роскосмосу. Місцеві жителі вже скиглять, поскаржилися на ударну хвилю. Ось так, нічого не відбувається, хвиля ударна є. Хто там б'є? Не все ж всі пішли зранку в 4D кіно, сумніваюся. І стовп диму над містом бачили, каже, що він такий, що сягає просто неба. Російські телеграм-канали повідомили про цей вибух. Мер міста назвав вибух хлопком і недолуго пояснив його якимись роботами, як завжди, які проходять відповідно до технологічного процесу. У них доволі дивні технологічні процеси, можливо, тому що технології через санкції і війну якось культигають. Так от, про наслідки цього вибуху, а також про те, що неспокійно було і на Курщині, уже, в принципі, традиційно для цього, ну і про допомогу від західних партнерів і те, чого це Путін раптом каже, що Байдена він любить більше, ніж Трамп. І так чекає на його прихід, але зараз дещо ображений. Борис Тізенгаузен, політехнолог, зараз долучається до нашого ефіру. Борисе, привіт, раді бачити, слава Україні. Вітаю, героям слава. Бачите, нічого не відбувається в Бійську, а такий стовп до неба диму, оборонний завод «Алтай» входить до складу Роскосмосу. Думаю, що там пригорає те, що раніше пригорало в Рогозіна на українському фронті, чи не так? Так, то куди йому прилетіло. Рогозину. Ну, Рогозин – это вообще отдельная история. Роскосмос. Вот Рогозину мы потом тоже после войны, если он доживет, грамоту выпишем.
Потому что Рогозин фактически развалил этот самый Роскосмос, его, наверное, и сняли по этому поводу. Поэтому это наш, как говорится, агент Рогозин. Что касается взрывов, или, как россияне говорят, хлопков, задымлений на предприятиях, то не всегда это неизвестные добрые люди делают. Мы с вами, помните, уже говорили, что перегрузка идет предприятий, то есть им ставят планы, которые они, в принципе, не всегда могут выполнить, далеко не всегда. Работают в несколько смен. Квалификация персонала, который добирают, тоже оставляет желать лучшего. Там есть определенные уникальные специальности, которых россияне не могут добрать. В итоге получается разворованная часть оборудования, старое оборудование чинить не могут. Чинят, как говорится, изолентой, как всегда. Ну и плюс фирменные запчасти купить не могут. Обслуживание некоторых агрегатов, станков выполняется по гарантии западными компаниями, а они ушли и прекращают выполнять обслуживание этих станков и узлов и агрегатов. И вот выходит, что к износу подходят там определенное оборудование, и вот такие случаи происходят. Я не исключаю и человеческий фактор, конечно же. Мы же знаем прекрасно, что святое дело в России там вечером закинуть рюмашку за Путина и потом нажать не на ту кнопку, и оно вот так вот. Внеплановый, то есть плановый выброс дыма, огня и туловищ из биомассы, которые работают на заводе, это все нормально, это абсолютно логично. А что касается вот Курской, приграничных областей, Белгородской, и вчера вообще очень интересное заявление я увидел именно как раз по Белгородщине. Россияне, которые воюют в Украине, если кто не знает, есть такие, за Украину, вчера сделали заявление, что за каждый удар по Харькову будут наносить или рейд на Белгородщину. И анонсировали огромное количество сюрпризов в ближайшее время. То есть вот эти подразделения россиян, граждан России, которые воюют против путинского режима. И помните, они заходили уже несколько раз в Белгородскую, в Курскую область, и сейчас есть ощущение, что за Харьков они россиянам устроят там в Белгороде. Ну, жители Белгорода, готовьтесь, лучше сразу сваливайте оттуда. Поэтому, как говорится, как всегда мы любим говорить с вами, Ирина, ожидайте. Ждіть і буде, Борисе, ми ще дуже любимо казати. Знаєте, що мені пригадалося? Коли я розмовляла приблизно півроку тому з представниками Легіону Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу і питала їх, двічі, хоча б або один раз, одним оком мені якось підкріпніть, коли ви будете вже активізовувати свої процеси, бо ми пам'ятаємо, що в травні минулого року, на початку червня були такі рейди, да? А потім тако тіжда гладь, трохи все затихло. І вони мені, знаєте, що казали, Борисе? Що коли деокупація українського Криму буде не за горами в прямому і переносному сенсі, то вони і активізуються. О, ми з вами бачимо, що вже за горами, точніше на дні, вже десь половина різних колишніх потужностей і спроможностей Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму і поблизу. Можливо, це вже навіть якось пов'язані процеси? Ну, не будемо тут, як говориться, излишний оптимизм в наших зрителей вселять. Мы же с вами практичные реалисты, да. Но я заметил, вот знаете, с этим флотом российским, черноморским, я заметил одну такую интересную вещь, чисто психологическую, которая очень россиянам подходит, да, то есть они, в принципе, вот почему они, например, на С-400 уничтожены, которая там миллиард может стоить, да, не так реагируют болезненно, как на какой-нибудь там вот Иван Голубец, на небольшой, да, кораблик, а потому что годами Россия культивировала, накачивала историю мощного, непобедимого Черноморского флота, у них вообще вот это что в Крыму флотская история, там Ушаков, Нахимов, Лазарев, адмиралы, там памятники затопленным кораблям, там музеи
музеи всякие. То есть вот это флот, балаклава, это у них такой культ, прям сумасшедший, ну я уже про Севастополь молчу, что они называют каждый корабль, ну так и не только они, в других странах это делают, но они называют их там какими-то прям именами героев войны. Вот этот Цезарь Кунников, да, адмирал Григорович, адмирал Эссен, там, ну короче, вот про каждого они все знают. В учебниках у них вот Цезарь Кунников, вот этот Иван Голубец, вот и так далее. То есть они все это для них просто какая-то какой-то свой мир, большая семья с разными названиями. И вот когда топят какой-нибудь корабль, то они сразу же, для них это не просто корабль, а корабль с именем, большой семье, неблагополучной, естественно, российской, Черноморском флоте Российской Федерации, забрали ребеночка и утопили его, да, или там среднего, старшего братца, или отца семейства, крейсер «Москва», утопили беспощадно. То есть вот для них какая связь. Они с именем, они говорят, убили героя второй раз. Понимаете, вот оно что, вот эта сакрализация, мифологизация вокруг Черноморского флота, она и способствует тому, что они рыдают, когда очередной корабль уничтожают наши доблестные вооруженные силы, ГУР или Служба Божья. И так будет и дальше. Ждите, будет, да, вот вы правильно говорите. Так у вас і навчилася, Борисе. А наші Збройні Сили і спецслужби допомагають нам реалізовувати значення цієї фрази. А це мало того, щоб є по рештках, залишках репутації, якої вже давно і немає Путіна, по цій дійсно надумані якісь величі, якісь віри, все це минуле. Бачите, навіть ця велич, вона ж з минулого. Ось 81 рік назад, теж 14 лютого, цей офіцер, Цезар Куніков, загинув теж не дуже славно, м'яко кажучи. Вони живуть тим всім. 180 років тому, напевно, ще більше. Але це ми живемо в реальності, саме ця реальність, такі наші ефективні спецоперації і удари по Чорноморському флоту РФ, вони додають мотивацію, як каже генсек НАТО Єнс Столтенберг, оптимізму багатьом наших партнерах для надання нам ще більшої допомоги, бо саме такі ефективні операції показують і за словами Столтенберга, і за словами високопоставлених чиновників Білого Дому адміністрації, і за словами Девіда Кемерона, міністра закордонних справ Великої Британії, що ми працюємо ефективно і саме завдяки західній допомозі такі операції стають ще більш ефективними і кращими. Наскільки це не тільки показує, а й насправді не тільки вселяє оптимізм, бо порадіти, звісно, і ми з вами можемо, це просто раділа вся країна, але радіти мало, треба дійсно допомагати. Ніби був і Рамштайн 19-й, але ніби бачимо, що Майк Джонсон ні в какую, каже, на мене не тиснуть, я не люблю, коли на мене тиснуть. Ну, але ж це питання не тиску, це ж не якась гра. Що ось тут? Наскільки зараз це було дуже вдале і не лише привітання на День закоханих, а і для в рамках ось того затягування виділення допомоги нам ось такий удар по Цезарю. І на кого він може, чи може він когось з республіканців теж поставити на шлях праведний? Ну, сомневаюсь. Республіканці зараз, тому я і призиваю всіх наших политиков, чиновников, у кого есть связи определенные в Соединенных Штатах, именно сейчас активизировать свои связи. Я знаю, что есть у некоторых депутатов хорошие, неплохие контакты в республиканской партии. Ну, это я сейчас говорю помимо официальной вертикали президента и МИДа, которые ну, в этом направлении должны сработать. То есть вот даже на околореспубликанскую аудиторию нужно сейчас влиять всеми доступными и недоступными способами. Дальше идти нужно. Нужно на наших европейских партнеров. Помните, как когда-то в начале войны Анджей Дуда сделал вояж по Европе с целью убедить другие европейские страны помогать оружием Украине? У него это получилось. То есть и с нашими европейскими партнерами активнейшую работу дипломатическую провести, даже там, где у нас нет посольств в тех странах, не только через послов это можно делать и консулов. То есть вот сейчас мы должны задействовать весь арсенал, который у нас есть для воздействия на республиканцев. Почему? Потому что Сенат, голосование в Сенате,
показало, что несмотря на определенное мощное ядро в республиканской партии, которое разубеждает республиканцев голосовать за помощь Украине, есть и республиканцы, которые готовы отдавать голоса за эту помощь. То есть Сенат пакет помощи прошел. И спасибо тем республиканцам, которые отдали в Сенате, где у демократов большинство, голоса. Теперь законопроект уходит в Палату представителей. Спикер Палаты представителей, республиканец господин Джонсон, сказал, что не поставит его на голосование. Значит, нашлась причина, оказывается. То есть мы-то думали, какая там причина. То есть он сказал, что он не видит в этом пакете, внимание, части, которая касается безопасности внутренней в Соединенных Штатах. То есть он не видит в этом пакете в той части, которую исключили сами же по договоренности демократы и республиканцы. Стены и вот эта антимигрантская, антинелегальная история. То есть включена плохо, не проголосуем, исключена нет, мы не сначала давайте внутреннюю безопасность и так далее. Значит, это очень подло, мне кажется, так себя вести. Но у нас есть серьезная поддержка, двухпартийная в Соединенных Штатах. И я думаю, как и в Сенате, найдутся республиканцы, которые отдадут свои голоса. Но давление жесточайшее внутри республиканской партии идет. А от в Білому домі теж кажуть, зокрема Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, що таке враження, що Джонсон не хоче поговорити з Байденом, що він не говорить з кимось, з виборцями, що він говорить сам з собою, тому що він ніби не може сам з собою домовитися. Ну таке, звісно, буває, таке ми теж в певних не індивідів і представників політикуму бачимо, але ось ці його розмови. Або все-таки, може, він говорить з Трампом? Я свечечку не держал там над их урлыканьем. Но думаю, что человек, который сейчас напрямую влияет на все процессы в республиканской партии, да, действительно, это Трамп, которого, кстати, Путин почему-то назвал не таким удобным, а что случилось, как говорится, да, не таким удобным, как Байден, точнее, не таким предсказуемым, как Байден. И, кстати, Путин прав, что Трамп не такой предсказуемый. То есть я, несмотря на то, что сейчас у нас есть определенное возмущение тем, что Трамп, тупо игнорируя просто интересы Украины, преследует свои интересы в избирательной кампании, он в этой своей непредсказуемости может быть гораздо опаснее для России, чем Байден. Байден там 10 раз думал, прежде чем дать добро на удары по йеменским хуситам. А Трамп нет. Трамп, он же для него начать войну, мне кажется, это вообще очень просто. В далекую какую-то войну. Как он хотел ее там начать в Северной Корее. То есть нужно, чтобы понимать, Трамп человек, который просто хотел начать войну за неделю-две до окончания своей каденции, оставить там своему последователю на разгребай. То есть вот насколько он непредсказуемый. Понятно, что там есть советники, есть Конгресс, которые тоже должны дать добро. Но я не исключаю, что Трамп, когда зайдет, если взойдет снова на престол, да, станет президентом Соединенных Штатов, то он очень быстро постарается закончить войну. И если Путин не пойдет на определенные соглашения, а Трамп, напомню, он в одно лицо, как говорится, не сможет заставлять там отказываться от территории или еще что-то, из НАТО выходить, то для Путина это будет таким довольно жестким сюрпризом. Тем более у Трампа есть история, не обиды, что да, может даже и обиды, когда он еще не был президентом, был просто бизнесменом, искал встречи в Москве с Путиным, ему в этой аудиенции отказали, но он потом все равно хотел встретиться с Путиным. Есть у него история такая неприятная, за которую он может и отомстить через долгие-долгие годы. А, Борисе, а оцей прийом реверсивної психології, як кажуть деякі аналітики, що Путін каже, що йому вже виявляється Байден дуже добрий, але зараз при цьому каже, вони до нас не дуже добре ставляться. Це про що взагалі був цей меседж? Він який має зв'язок з адекватним світосприйняттям? Чи він навпаки на щось цілеспрямовано натякає, якщо детальніше?
Ну, мне кажется, что мир, в котором проживает Путин, он сильно отличается от мира, ну, людей цивилизованных и нормальных. Но это не секрет, это такая у меня подводка. То есть, но Путин, у него очень четкие, понятные, присущие любому диктатору замашки. То есть он говорит, вот есть территория Российской Федерации, а есть орбита влияния Российской Федерации. Например, вот тут вот все, что вокруг нас, должно так или иначе согласовывать с нами все свои пути в Европейский Союз, в НАТО или не в НАТО. Вот нельзя на это посягать. Я тут в этом регионе лидер. Это такая позиция диктаторская. Мол, все соседи со мной, вы не имеете права, враги тут свои базы размещать. Но на эту его позицию наплевали. И то, что Финляндия уже в НАТО, а Швеция фактически в одном шаге от НАТО, говорит, что Путин проигрывает, причем стратегически проигрывает. Но мне кажется, что Трампу иногда хотелось бы иметь такие же рычаги влияния, как у Путина внутри страны. Он же, помните, у него конфликт был, война прямо со СМИ, он их фейк-СМИ называл, там орал на них. То есть ему бы, наверное, хотелось просто щелкнуть вот так пальцами, как в России, и все признаны иноагентами, этих посадить, этих, значит, выгнать из страны, а вот на этих надавить через родственников. Возможно, Трампу бы так хотелось, но он родился не в том месте, может, в то время, но не в том месте. Поэтому иногда он рефлексирует, что Путин крутой, там смарт-мен, там, или смарт-гай, как он его называет, я не знаю. Но Путин, который станет его врагом геополитически, у них будет совершенно иное взаимоотношение друг с другом. И там уже, как говорится, выражаясь заголовком нашего вчерашнего видео, «Хавайцам жито». Да, але Пилипська напель і тут може вистрибнути. Значить, Зеленський поїде не до ворогів, а до друзів, як і анонсував Блумберг буквально кілька днів тому, так, два дні тому. Заплановані переговори на поточний тиждень між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Он, Макрон, не захотів до нас їхати, вимушено відклав свій лютневий візит, ну що ж. Так от, а ми поїдемо. Якщо гора не йде до Магомеду, як то кажуть, то Магомед завжди до гори прийде. Зокрема, 16 лютого повідомляє офіційне представництво президента України. Зеленський відвідає Німеччину та Францію для переговорів із федеральним канцлером Німеччини і президентом Французької Республіки. Крім того, 17 лютого, вже буквально за два дні, глава української держави виступить на головній сцені Мюнхенської безпекової конференції, а також проведе низку двосторонніх зустрічей на її полях. З чим їдемо, що очікуємо привезти? Очевидно, що посилення і підтримки. Наскільки важливі ось ці двосторонні зустрічі? А Шольц, який тільки повернувся, 10 лютого зі Сполучених Штатів Америки. Цікаві можуть бути переговори. До речі, Павло Клімкін, дипломат, екс-міністр закордонних справ у 2014-2019 роках, напередодні в інтерв'ю зі мною, яке ви можете подивитися на Ютубі 24 в повній версії, друзі, заходьте, дуже цікаво, сказав, що, ну, так, звісно, це кажуть вуха, бо і стіни говорять, що могли Байден і Шольц говорити про якісь доволі такі таємні, навіть нові ракети, і, може, не лише про Тауруси йдеться. Ну, раз так, то, конечно, раз есть слухи, то интересно. Но мы же с вами не обсуждаем слухи, Ирина, мы обсуждаем факты. Этим мы и отличаемся. Шутка, конечно, мы иногда и слухи тоже обсуждаем. Значит, что касается визита Зеленского. Есть вариант, что он привезет гарантии безопасности, подписанные Германией, такие как Великобритания нам уже подписала. Возможно, и Франция подпишет. Почитаем. Я каждый раз, когда какой-то большой документ выходит, я его скачиваю, анализирую, и потом мы узнаем, есть там гарантии безопасности или нет на самом деле, потому что мы погружаемся детально в процесс. А что насчет европейского турне? Да. Думаю, что это как раз история про новые красные линии для россиян
и новые возможности, перспективы для нас. То есть не зря там Шольц с Байденом в Соединенных Штатах похихикали, посмеялись над путинским интервью, назвав его там оторванным немножко от реальности. Но Шольц ездил еще и потому, что готовят Европейский Союз к увеличению расходов на оборону собственных. Как минимум 2% ВВП, далеко не все страны в Евросоюзе это делают. Польша, кстати, лидирует по расходам, понимает, чем это все грозит, если не выделять деньги на безопасность. Поэтому, я думаю, будут решения позитивные и по ракетам с еще большей дальностью, чем есть у нас сейчас. И даже так может случиться, как это всегда бывает, что там объявляют, и в тот же вечер эта ракета уже попадает куда-то в цель. Такое тоже может быть. Поэтому и там, но там есть у нас, конечно же, еще вражины различные, которые всячески нам в этом плане будут препятствовать. Вот я, например, сегодня прочитал, что Орбан, Венгрия заблокировали новый пакет санкций, уже согласованный всеми странами. Всеми странами Европейского Союза. А я вам, чтобы разобраться, что и как, подготовил специально программу, как Венгрия за долгие годы стала именно рассадником китайских студентов, там специальные программы, из которых вербуют сотнями, и почему Венгрия — это такой себе троянский конь в Европейском Союзе. Поэтому если вы эту программу хотите посмотреть, обязательно подпишитесь на мой канал, это просто сделать. Вот здесь под видео синими буквами написано «Тизенгаузен». Нажимаете прямо на эту надпись, всплывает окошко, нажимаете «Подписаться». И еще в воскресенье вас ждет прямой эфир, где каждый из вас может задать мне вопрос. Я с удовольствием на них отвечаю. И, конечно же, на 24-й канал подпишитесь, если вы смотрите без подписки. Борисе, хвилина у нас залишається. А якихось проривних рішень від Мюнхенської безпекової конференції цьогоріч ви особисто чекаєте? Нет, я думаю, что таких прорывных, которые будут объявлены, не будет. Оно все будет с визитом чиновников появляться здесь. Я имею в виду чиновников из разных европейских стран появляться здесь. Поэтому таких прорывных, что там объявят, вот она новая доктрина, или вот мы теперь так помогаем, нет, такого я не жду. Але все одно будемо стежити і про ті двосторонні зустрічі на полях, і не лише, і про переговори нашого гаранта і нашої делегації. Борисе, сьогодні завжди кажу вам дуже дякую. Ми вже завтра побачимося на Ютубі. Спасибі, що знаходите час на все добре. Борис Тізенгаузен, політехнолог. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб Бориса. Якщо вам не складно, ви, якщо дивитесь на зараз по ТВ, зможете подивитися фрагмент цього інтерв'ю на Ютубі 24-го. Тож, будь ласка, на Ютуб 24-го закликаю вас підписуватися. Це допоможе значно нашій роботі, просуванню всіх наших інтерв'ю, проєктів та програм, і на Ютуб Бориса. Його можна буде знайти в описі під цим відео. І, друзі, заходьте, будь ласка, на сайт 24-го. Там ви не лише свіжі актуальні новини і, до речі, текстові варіації наших розмов зі спікерами можете прочитати, але й знайти збір у розділі «Фонд 24-го», який також зараз у вигляді QR-коду з'явився на наших екранах. І це значить, що зараз наприкінці цієї ефірної години я нагадаю вам, що кожної днини, кожної години нам потрібно допомагати нашим захисникам, тому що якраз без надійного тилу, без ефективного тилу війни не виграються. Ми всі разом мусимо працювати до перемоги. І це навіть не те, що мусимо. Ми хочемо це робити і робимо, впевнена я. І ніколи ви мене в цьому не підводите. Вже 8% із 400 тисяч зібрано на пікап з кузовом для 24-ї бригади. Нагадаю, що триває цей наш збір. Хлопці з 24-ї бригади імені короля Данила, які першими заходять на ворожі позиції і воюють на найбільш гарячих ділянках нашого фронту, а це зараз вся протяжність фронту, яка більше 1500 кілометрів активного фронту, там їм потрібна дуже ця автівка, потрібен пікап з кузовом. Я також нагадаю, що всі авто, на які ми збираємо, ми обладнуємо засобами радіоелектронної боротьби, тож вони стають для ворога фактично невловимими, як мішені. Ми завжди за те вловимі, ми завжди тут на місці. Зараз буде невеличка пауза в ефірі 24-го. Я Ірина Узлова, цікаві гості, повернемося до вас. Ви теж приходьте, будемо раді.